На Донбасі внаслідок ворожого обстрілу поранено українського військового. Про це повідомляють у штабі ООС. За минулу добу режим тиші на сході країни порушували 10 разів. Сьогодні ж у районі Станиці Луганської, де відбувалося розведення війська, запрацював тимчасовий перехід через Сіверський Донець. Повністю міст тут планують відновити до середини листопада. Чим він важливий, розкаже Геннадій Вівденко. Робітники демонтують залишки старого мосту між Станицею Луганською та окупованою територією. Його підірвали ще 2014 року. Тепер тут будують новий. Начался демонтаж разрушенной части моста после того, как строительной организацией был построен обходной мост. Стройка была начата 9 сентября, закончена на неделю ранее планируемого срока. План у нас был 11 октября открыть обходной мост, мы успели на неделю раньше. Сейчас начат демонтаж конструкций, работает автокран, гидромолот. Щоб дістатися іншого берега Сіверського Донця, людям доводилося йти небезпечним дерев'яним мостом. Влітку біля Станиці Луганської відбулося відведення військ. Під наглядом ОБСЄ та українських надзвичайників тут спочатку провели ретельне розмінування. А з кінця вересня почалися відновлювальні роботи. Сьогодні запрацював тимчасовий обхідний перехід. Дуже добре, це ж не пригай. Ну, а тепер скажу, я, можна сказати, смотри, і родився, і хрестився тут. Міст – можливість побачити рідних і близьких, роз'єднаних лінією розмежування. Євген живе по той бік. Щотри місяці їздить на територію, контрольовану Україною, щоб отримати пенсію. Каже, без цих грошей тут не вижити. Йому 81 рік. Колишній енергетик. Роботи немає. Сподівається на мир. Вопрос йде з Україною. Територія почитається українською, а як воно буде далі, ми ж не знаємо. Тепер головне – відновити міст. Роботи тут тривають цілодобово. Планують завершити будівництво до кінця листопада. Геннадій Вівденко, Сергій Дубінін, Ігор Шепет. Подробиці – телеканал «Інтер» із Луганської області.